Харкові пенсіонерів навчають азів інтернету. На базі університету імені Каразіна викладають комп'ютерну грамотність студенти вишу. Літні люди вчаться не лише працювати з електронною поштою чи соцмережами, а й як створювати електронні презентації. На заняттях побували і наші харківські колеги. Електронна пошта, Skype та ICQ. Після спецкурсу з опанування комп'ютера ці терміни стали звичними для Лідії Турчун. Вона та ще з десяток пенсіонерів вивчають інтернет в університеті Каразіна. Кажуть, за комп'ютером – майбутнє. Безусловно, це, прежде всего, новості, політичні новості. Це Skype. У мене дуже багато друзів і подруг за рубежом. Вот, поэтому Skype – це просто незамінима річ. Вот. Ну, в принципі, іноді смотрю детективи. Обожаю. З кожним учнем працює окремий викладач, студент університету. Пояснюють ази комп'ютерної грамоти. Самый, наверное, распространенный вопрос – это интернет, это настройка почты, скайпа, всевозможных разных социальных сетей, типа одноклассников. И еще один распространенный вопрос – это работа с Microsoft Office. Напечатание документов, редактирование их, мы тоже это все разбирали. А ця студентка у віці вчиться створювати презентацію. У комп'ютерній справі пані Лариса не новачок, але каже, деякі речі досі не зрозумілі. Ну, а зараз от іменно обзор з ринку, ну, самому, може бути, ніколи, або особо необхідності, а тут просто вони компактно все зложили, і з точки зору, які програми, вот, і з точки зору, допустим, защита, от зараз це актуально дуже в зв'язку з цими петями і прочими, як говориться, программами, которые такое блокируют все. Вот. А потом, какие программы использовать, какое оборудование использовать, там, какие компьютеры. Спеціальний проєкт з комп'ютерної грамотності для пенсіонерів діє вже третій рік. Два тижні влітку тривають щоденні аудиторні заняття. Це міні-лекції та індивідуальні консультації. Самі ж учасники проєкту мріють про його розширення. Кажуть, готові ділитися досвідом з іншими містами. Андрій Хоменко, Діана Корсун, Костянтин Ликов. Новини на Першому.